16-річний Дмитро Слободяник із Крижополя робить останні налаштування у ноутбуці та готується до тестування дрону, який зібрав власноруч. Перевіряє вітряки та зображення з камери. Щоб картинку бачити удобно, так, ми включаємо серч, пошук. Вперше безпілотника запускає на місцевому стадіоні. Каже, дозвіл на його випробування дали військові. Запуск вдався, трохи було тверде приземлення. Це дрони камікадзе 8-дюймові, FPV, під вагу приблизно 1,5 кілограма. На дальність він зможе полетіти кілометрів 7, залежить від антенни ретранслятора. Дрони камікадзе для військових почав збирати у січні, розповідає Дмитро. Робить це у літній кухні, яку облаштував під майстерню. Тут зберігає комплектуючі та працює з паяльником. Каже, як робити безпілотники, вчився в інтернеті. Згодом пройшов курс під назвою «Інженер БПЛА» та почав експериментувати. Неабияк допомогло знайомство з київським волонтером, який теж виготовляє і ремонтує дрони. Зв'язався в інтернеті з одним дядьком, який виготовляє рами українського виробництва. Скомунікував з ним, розказав свою історію за зарядні станції, ці повербанки, за цю всю волонтерську діяльність. І він розчулився і надав мені деякі комплектуючі за просто так, задарма. Я з них зробив приблизно там за місяць, грався перший дрон, відправив йому на тести. Він протестував, відправив його і він вже полетів по призначенню. Каже, збирати дрон не важко, головне, аби були комплектуючі. З інструментів використовує викрутки та кусачки. Один безпілотник виготовляє протягом 3 годин, ще 2 витрачає на його налаштування. З моєї роботи це збірка рами. Рама приходить повністю розібрана. Я збираю її з використанням фіксатора різьби, щоб різні вібрації не розкрутили її. Розпайка всіх компонентів, їхнє розташування, встановлення моторів. Взагалі всі комплектуючі я підбираю від потреби військових і від їхньої наявності. Мозок дрона – це польотний контролер і регулятор обертів. Далі є відеопередавач, передає картинку відео. Є приймач, який приймає сигнал від апаратури керування. Мотори вже в рамі стоять. Мотори залежать від моторів, як далеко зможе пролетіти дрон і як багато вантажу зможе його пронести. Найважчим у збиранні дрона є паяльні роботи, каже хлопець, але і цього можна навчитися. Зараз ми паяємо приймач на польотний контролер, будемо проводки. Тут нема нічого складного, головне більше флюсу додавати і все буде добре. Це все припаюється для того, щоб польотний контролер міг спілкуватися з пілотом і з його пультом керування. За словами Дмитра, собівартість дрона майже 13 тисяч гривень. Все залежить від деталей. Зараз закуповує їх на вітчизняному ринку. Гроші на комплектуючі назбирав разом з друзями. Добрий вечір добрим людям на здоров'я. Ось сюди назбирай донати, щоб військовим дрони надіслати. Цього року на новорічні свята ми з друзями, однокласниками, односельчанами з нашої школи згуртувалися, зробили 2 вертепи і сумарно назбирали 122 тисячі гривень за колядки, щедрівки, маланки. Ходили по 2 календарям, по старому і по новому. Цієї суми вистачило на 8 дронів. Аби замовити дрони, потрібно написати на благодійний фонд «Українці для України», каже Дмитро. Він є членом цієї волонтерської спільноти. Або ж написати йому у соцмережі. Там же юнак збирає донати на деталі для безпілотників. Нині в роботі 10 дронів. Вони, каже Дмитро, вже заброньовані і до кінця місяця будуть відправлені на фронт. Дар'я Красовська, Андрій Нєсіров, Суспільне новини, Вінниччина.